Передвиборчі перегони стартували. Перша четвірка на крісло хмельницького мера почала забіг. Першим на бігову доріжку став 46-річний бізнесмен і мільйонер з Києва Валентин Полозюк. Наступного дня реєстрацію пройшли ще троє охочих очолити Хмельницький. Степан Зайцев, адвокат і нині пенсіонер з Ярмолинецького району, Валентина Немирюк, 43-річна, очільниця Хмельницького будівельного підприємства та за сумісництвом керівник центру, де надають соціальну допомогу. І першу четвірку замикає лікар Олександр Підмурняк. Сьогодні, у сьогоднішнього числа, в принципі, вони вже стали кандидатами, можуть вже проводити агітацію за себе так далі. Реєстрація кандидатів триватиме лише до 30 вересня, тож у міській виборчій комісії чекають на аншлаг кандидатів як у мерське крісло, так і в депутатське. А ще тут прогнозують, боротьба за посаду міського голови буде запеклою, ба більше, тут вже готуються до другого туру. Я так зайшов місцю конкомкену, що кажу, пройдемо за перший тур. Кажу, ми тут оптимісти. А ви, кажеться, ще більше. Ні, звісно, другий тур буде. Це тільки от пішли перші чотири. Побачите, які кандидати ще підуть далі на реєстрацію. Ви зрозумієте, що місто буде неоднорідною в оцінці того чи іншого кандидата. Можливо, що другий тур і раз, і після Нового року. Основна особливість виборчого процесу 2015 року – відсутність мажоритарників. Хтось вважає це краще, що хтось вважає це гірше. Краще тому, що кажуть, от відкриті списки, не будуть гречкосіїв, партії не сіють. Ну, ми знаємо по Хмельницькому, що, що сіють. І партії, і те саме роздають, ставлять ці ж майданчики і так далі, тому подобне. А ще у Хмельницькій міській виборчій комісії чекають аншлагу і на виборчих дільницях. От тільки не самих виборців, а тих, хто забезпечуватиме процес. Загальна численність членів виборчої дільниці десь біля 2000. От. Ну, тепер уявіть, що кожна партійна, кожна партія, кожна організація громадська, яка буде участвувати, яка захоче подати, да, вона ж подає на всіх. І плюс ті 6 чоловік, які проходять по жеребкування. Це представники коаліції, фракцій Верховної Ради. Тобто велика дільниця 18 чоловік, 6 вже якби є, і ще треба 12 добрати. А в нас великих дільниць по місту 91. 25 жовтня кожен хмельничанин, який прийде на голосування, отримає 3 бюлетені. Один зі списком кандидатів на мери, другий зі списком партій, які хочуть потрапити до міської ради, і третій з аналогічним партійним наповненням тільки тих, що бажають увійти до складу обласної ради. Світло-жовті – це кандидати в депутати, і світло-сірого – ну, це не наша пріоритет, нам спускає постанова Центральної виборчої комісії на кандидата до міського голови. От. Тобто от два таких бюлетеня. І третій – це 16 округів у нас по місту, це утворює обласна виборча комісія до депутатів, до обласної ради. Найбільше бюлетнів отримують сільські жителі – 4 простирадла. Один зі списком партій в обласну раду, другий з партіями в районну раду, третій зі списком депутатів до сільської ради і четвертий з претендентами у крісло сільського голови. Юлія Стафурова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.